Вірші Шевченка, гумор, обговорення українсько-російських відносин, про українські блоги. Нині все це активно блокується у соціальній мережі Facebook. Українські користувачі переконані, не обійшлося без Кремля, який і на просторах Фейсбуку веде активну інформаційну війну. Українці вимагають українського представництва в мережі чи бодай українців-модераторів. Війна на просторах Фейсбук. Тут українські користувачі протягом року несуть віртуальні втрати. Найактивніших банять, тобто забороняють писати і брати участь у спілкуванні. Поодинокі випадки стали тенденцією. Під заборони потрапляли письменник Андрій Бондар, журналіст Вахтан Кіпіані, політики Борис Філатов та Геннадій Москаль. І за цими діями однозначно видно руку Кремля, адже найчастіше блокуються проукраїнські записи. А щоб потрапити у бан, необхідна скарга від великої кількості користувачів Фейсбук. Як не дивно, протягом годин після публікації такі скарги надходять сотнями. Блокуються дуже часто журналісти, громадські діячі, причому в першу чергу за те, що вони роблять висловлювання щодо Росії якісь негативні. І ну, це перший момент. І другий момент – це те, що сама процедура блокування передбачає необхідність організованої досить великої групи людей, які робили би це синхронно. Саме тому українці вирішили вплинути на засновника Фейсбука Марка Цукерберга, щоб він або відкрив офіс мережі в Києві, або переглянув роботу своїх модераторів, які блокують акаунти користувачів. Український Фейсбук, він найбільш політизований у світі. Основні правила Фейсбуку, вони якби забороняють обговорювати політику. Тому нам потрібна саме своя адміністрація, яка буде більш лояльно до цього ставитись, бо українці просто покинуть Фейсбук, якщо вони не зможуть там обговорювати такі теми. Війна блокувань цього тижня сягнула вершини абсурду. На запит анонімного користувача заборонили публікацію фото трирічної Олександри з Кіровограда. 8 травня вона отримала медаль «За мужність та відвагу» замість свого батька-героя, що загинув в АТО. Фотографії маленької синьокої красуні з орденом швидко розійшлися соцмережею. Знімком ділилися сотні користувачів. І тут розпочалася синхронна атака ворога. До офіса Фейсбук почали надходити скарги начебто на оголеність на публікації. Але цей абсурд не заважає українцям пишатися маленькою Олександрою. Мама дівчинки переконана, ворог боїться навіть наших дітей. Це фото, ну наскільки воно сильне, що вони бояться цього. Вони бояться показати очі цієї війни. Моє відношення, я рада за свою дитину, що вона так зуміла. Виходить, що росіяни бояться моєї дитини так. Під гарячу руку ворога потрапив і Тарас Григорович Шевченко. Інтернет-провокатори поскаржилися на знаменитий вірш «Кохайтесь, чорнобриві, та не з москалями». Цитату поширив Геннадій Москаль, і його заблокували. Чорну мітку виставляють і за гумор. В українському сегменті Фейсбуку популярним став вислів «Чо там у хохлов?». Мовляв, росіяни, незважаючи на свої проблеми, перш за все цікавляться ситуація в Україні. Вислів про це використав письменник та популярний блогер Андрій Бондар. При цьому йому не повідомили ні причину заборони, ні автора скарги. Не було жодних образ. Якщо не вважати, звичайно, образою слово «хохол», але як це може бути образою, якщо я сам українець і це самоіронія? Як можна не враховувати самоіронію? Експерти кажуть, Фейсбук має офіс в Москві, але він не займається заборонами. Всі скарги розглядає офіс в Ірландії, в Дубліні. І за неофіційними даними, куратор скарг на українців – це Катерина Скоробагатова, офіційний представник Фейсбуку в Росії. Андрій Бондар виявив зв'язок між нею та каналом Life News. Представниця останнього в запалі однієї з інтернет-переписок пообіцяла напряму поскаржитися Скоробагатовій. Вона, власне, використала цей аргумент, так, що є в неї знайомий прес-секретар Фейсбука Екатерина Скоробагатова, якій вона поскаржиться. Тобто журналіст скандального одіозного каналу Life News скаржиться напряму, так, прес-секретареві Фейсбука. Саме тому 4 мільйони українських користувачів вимагають, щоб їх інтереси враховували і всі скарги модерували працівники Фейсбуку українці, які розуміють, чим живе наша країна. Андрій Гетьман, Наталія Луценко, Віктор Зеленков. Факти. ICTV.